Христос рождається! Вас вітає католицька програма «Скеля». У понеділок католицька церква відзначила урочистість Різдва Христового. І цього року це було по-особливому, адже вперше за багато десятиліть відзначалося на рівні державного свята. Сьогодні, в останню неділю місяця, а також цього року, запрошуємо вас переглянути основні події життя церкви за минулий місяць. 14 грудня відбулася чергова робоча зустріч, на якій обговорювався перебіг ремонтних робіт даху в будинку на площі Катедральна 5. У зустрічі взяли участь львівський архітектор Юрій Бліновський, який працює над реалізацією цього проєкту, конструктор об'єкту Ігор Кархут, начальник управління охорони історичного середовища Львівської міської ради Лілія Онищенко, голова Львівської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк. Все, що є, оточує довкола каплиці, воно в той чи інший спосіб впливає на загальне сприйняття, то, що в Польщі називається «отбір» того об'єкту. І зараз ми дискутуємо з забудівельниками про використання тих чи інших архітектурних елементів і покрівельних матеріалів. А також представник катедральної спільноти, за кошти якої виконуються всі роботи щодо відновлення даху будинку, отець Олександр Кусий. Згідно того архітектурного проєкту, який був розроблений Єремою Чуриликом, так, я виконував конструктивну частину, і моїм завданням по тому об'єкту було забезпечити міцність і стійкість тих конструкцій всіх, які були замінені даху, так, і навколишні конструкції. В результаті були підібрані ті профілі дерев'яних балок, було замінено деяку частину кладки з на полегшену, для того, щоб не перевантажувати існуючих конструкцій і забезпечити їхню довговічність. Мені здається, що нам вдалося це зробити. Співрозмовники обговорили різні варіанти покращення зовнішнього вигляду об'єкту та окреслили подальший план спільних консультацій і роботи. Адже всі розуміють, що з настанням зими і холодів важливим завданням є зберегти історичну будівлю від протікання та подальшого руйнування. Сімнадцятого грудня, в третю неділю Адвенту, званою також Гаудете, неділю радості, парафіяльна спільнота Матері Божої неустанної помочі на збоїщах теж мала велику радість. Сьогодні відбулася урочистість завершення ювілею 25-ліття відновлення парафії на збоїщах. Цей ювілей розпочався 5 березня цього року ще попереднім довголітнім настоятелем отцем Анджеєм Єгєлкою і завершився саме цього дня. 8 березня 1992 року відбулася перша свята меса перед зачиненими дверима храму парафії на збоїщах. А 19 грудня того ж року відбулася поновна консекрація збезчещеного радянською владою храму архієпископом Мар'яном Яворським і єпископом Владиславом Кірницьким. Саме в цей період парафіальна спільнота в особливий спосіб дякувала Богові за дар збереження віри в часи комунізму і відновлення храму у часи релігійної свободи. Архієпископа Мячеслава Мокшицького перед новозбудованим і консекрованим храмом привітав настоятель парафії отець Микола Ліпітак. Далі була представлена історія відновлення парафії, святу месу в намірах парафіян та добродіїв, а також як подяку за всі Божі діла очолив архієпископ Мячеслав, якому співслужили провінціал Ордену Воскресінців, генеральний вікарій Львівської архідіоцезії, настоятель отець Микола та священники зі Львова та деканату. На завершення літургії отець Микола Ліпітак прочитав вітального листа від довголітнього настоятеля отця Анджея, котрий тепер служить для полонії у Відні. Також отець Анджей передав для парафії в дар образ Пресвятого Серця Господа Ісуса Христа. Сімнадцятого грудня у семінарії Святого Йосифа відбулася традиційна урочиста вігілійна вечеря. Святкування розпочалося о 17-й годині урочистою святою месою, яку очолив його екселенція Мячеслав Мокшицький, якому співслужили єпископ-помічник Едвард Кава, генеральний вікарій Львівської архідіоцезії отець Юзеф Павлічик, ректор, вихователі та викладачі семінарії. Для мене також нагода, щоб ще раз подякувати вам всім за те, що ви тут є. Припросити за те, що, може, не все є завжди так, як повинно бути, якби ми хотіли. І просити, щоб
ви не зважалися жодними труднощами, з допомогою нашого Господа, нашого Спасителя, будували цю це Боже царство. Що спасибо Після її завершення семінаристи представили гостям та працівникам семінарії різдвяну виставу. Святкування продовжилося урочистою вечерею, на якій гості та семінаристи ділилися різдвяною оплаткою та колядували. На завершення вігілії його високопреосвященство привітав семінаристів та гостей пастирським словом та різдвяними подарунками, а семінаристи привітали архієпископа Мечислава з іменинами. Сьогодні, тому що так як ми є всі разом, щоб висловити вам слова вдячності за те, що ви нами опікуєтесь, а також побажати вам Божого благословіння в цій праці, яку ви виконуєте. Нехай Матір Божа завжди вас оберігає. Дуже вам дякую. Цього доброго можна вас. Передайте вітання вашим батькам, вашим родинам. Настоятелем я зустрівся на каналі, зустрічав Владка. Ну і щасливо, та повертайтеся знову до семінарів. Це бажання, може не радісне для вас, але для вас. Ой, уж наше час. Боже, дай вам. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа. 19 грудня у митрополичій Курії відбулася різдвяна зустріч архієпископа Мечислава Мокшицького з працівниками Курії. На початку архієпископа Мечислава привітав єпископ-помічник Едвард Кава. Після привітань канцлер Курії отець Владислав Гримський прочитав фрагмент Євангелія від Луки про народження Ісуса Христа і після молитви архієпископ благословив присутніх та оплатки освяченою водою. Архієпископ Мечислав привітав наймолодших братів куріальної спільноти єпископа Едварда Каву та отця Миколу Біскупа, економа Вищої духовної семінарії. На завершення зустрічі кожен з присутніх отримав різдвяний подарунок від архієпископа. «22 грудня у митрополичій Курії відбулася зустріч архієпископа Мечислава Мокшицького з паном Яном Сабадашем, президентом правління фундації «Джедійство Кресове». Пан Ян зустрівся з митрополитом Мечиславом, щоб передати дар від фундації – солодкий різдвяний подарунок з гербом архієпископа Мечислава, котрий буде переданий дітям-колядникам, що прибудуть на коляду до архієпископа. В цим року перед Świętami Bożego Narodzenia przekazaliśmy również na ręce księdza arcybiskupa przygotowane cukierki reklamowe z herbem Jego Ekscelencji, jak również pudełka, do których są one pakowane, które mają być wykorzystane do spotkań przy okazji świąt w ramach akcji kolędowania arcybiskupa. I mamy nadzieję, że ten drobny prezent spowoduje wiele radości, wiele uśmiechów na twarzach młodych ludzi, którzy co roku biorą czynny udział w tej akcji. Надвечір'я Різдва Христового. Бог стає одним із нас, щоб ми стали єдині з Ним. У атмосфері різдвяного тепла та радості вітаю в нашому дому всіх прибулих гостей. І дуже дякую вам, що ви сьогодні запросили мене тут, до вашого дому, в цей ваш дім, вбудований тут недавно, діячий, можна сказати, від місяця. Але я дуже дякую вам, що можу тут бути разом сьогодні з вами. Вечором буду в катедрі викладати службу Божу о 6-й годині, а тепер тут разом з вами хочу дякувати Богові, що є присутній між нами, тому Божому дитятку,
24 грудня у Вігілію Різдва Господнього архієпископ Мечислав Мокшицький відвідав відкритий нещодавно у Львові дім для безхатченків на Збоїщах, який провадять брати-альбертинці. Прибули також директор релігійної місії Caritas Spes Львівської архідіецезії отець В'ячеслав Дорош, директор відділу загального душпастерства архідіецезії отець Славомір Зелінський, настоятель розташованого храму Матері Божої Неустанної Помочі отець Микола Ліпітак. З різдвяними привітаннями до бездомних і убогих мешканців Львова, котрі численно заповнили каплицю, звернувся архієпископ Мечислав Мокшицький. Зокрема, висловив щиру подяку братам-альбертинцям, сестрам-альбертинкам і волонтаріату за їхнє ревне служіння для підопічних. Після спільної молитви архієпископ Мечислав освятив оплатки. Згодом всі перейшли до їдальні і засіли за святковий стіл. Поділилися оплатком, склали одні одному бажання і колядували. Архієпископ Мечислав Мокшицький вручив кожному з убогих різдвяний подарунок. Отримали вони теж подарунки від альбертинців. На зустріч завітав міський голова Львова Андрій Садовий, котрий також промовляв до найубогіших львів'ян, поспілкувався з ними і ознайомився з діяльністю дому для убогих. Для мене велика честь бути сьогодні разом зі всіма. Знаєте, Різдво – це є унікальна можливість робити добро. І тоді це добро, напевно, має набагато більшу силу. І я завжди, коли спілкуюся з різними людьми, закликаю в той час бути разом, бути в спільноті, бути в родині і бути максимально корисним, щоб ніхто з нас в нашій громаді не був забутий, не був покинутий, щоб всі були обігріті, щоб всі були нагодовані. Це так важливо відчувати оцю радість, тому що народження Ісуса – це найбільша радість, яка може бути в світі. А зараз з різдвяними вітаннями до вас звернеться архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький. Возлюблені брати і сестри, євангеліст Матвій у першому розділі свого Євангелія записав слова Господнього ангела до святого Йозефа, якому Бог призначив роль опікуна Божого Сина. Йозепе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасере народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Імануїл, що значить «З нами Бог». Саме пророк Ісая за 7 століт до цієї події заповідає нам прихід на землю Еммануїла. Цю обітницю він дає царю Ахазу, який представляє увесь вибраний народ потомків Давида. Слово «Еммануїл» символічне. Єврейською мовою воно означає «Бог з нами». Означає близькість Бога, Його присутність, Його милість. Бог є з нами. Він з нами завжди. На протязі довгих століть Він пригадував про це через своїх пророків, а в кінці через свого Сина, у якому євангелісти розпізнали того, кого заповів Ісія Еммануїла, втілення Божої обітниці. Бог пригадує неустанно про свою присутність, а ми, люди, так часто забуваємо про неї. Залишаємо його за зачиненими дверима, як непрошеного гостя. Не довіряємо йому, не віримо, що він є з нами і хоче чинити нам добро. Здається, що простіше і надійніше вірити в свої сили, плани, свій розум і своє бачення світу. Та Бога це не відштовхує від людини. Він не залишає її без своєї любові, не зважає на людську невіру. Дорогі брати і сестри, усі ті, які отримали благодат віри у таємницю втілення Божого Слова, Різдво – це час добрих слів, сімейних зустрічей, подарунків, святого настрою. І все це є важливим.
Однак учень Христа у своїй щоденності вміє розпізнавати прихід Еммануїла, приймає його і в ньому знаходить джерело радості. Це джерело бере початок з істини, що Бог любить його від створіння світу назавжди. Що Бог є вірним своєму слову. Тому християнська надія – це не заспокоювання себе чи самообман. Християнська надія – це очікування на виконання Божих обітниць. Тому навіть коли у когось з вас немає зовнішніх святкових приводів для радості, бажаю вам міцного переконання, що Бог є з вами. Христос посеред в нас. Він прагнув вийти і оселитися в кожної людині, в кожному людському серці. Світлі цієї істини про Божу присутність бажаю кожному з вас. Відкрийте двері ваших сердець Христові. З ним увійде до них мир, радість, надія, взаємне прощення, спасіння і життя. Христос рождається. Славімо Його. Христос народився. Славімо Його. Дорогі консекровані особи в Україні, звертаюся сьогодні до вас зі словом привітання з нагоди народження нашого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Бажаю, щоб в цій простоті вертепу, в простоті народження, яку Бог нам об'являє, а насамперед в простоті своєї любові, ми знайшли нашу простоту любові, служіння і насіння радості, миру, єдності і світла цьому світу, в якому ми живемо. Брати і сестри, які живете на лінії розмежування, які є постраждалими внаслідок війни, які страждаєте надалі через ці бойові дії, які тривають на сході нашої країни, які покинули свої домівки, родини, хочу вам побажати, щоб Різдво Христове, яке переживаємо, внесло в наше життя мир, особливо там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Нехай ця урочистість Різдва Господнього буде для нас радістю, любов'ю, єдністю і спільною прославою Бога. Христос народився, славімо Його. Таким був місяць грудень в житті церкви. Редакція програми «Скеля» щиро вітає усіх глядачів з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай новонароджений Господь укріпить нашу віру, обдарує своєю радістю, любов'ю та миром. Підписуйтесь на наш канал YouTube, щоб побачити свіжі сюжети. Ми з вами прощаємося. До зустрічі в новому році. Христос рождається!